Про події, які мали місце під час встановлення результатів голосування на 87-му виборчому окрузі, мовилося і на прес-конференції за участю кандидата у народні депутати України Олександра Шевченка, що відбулася для представників засобів масової інформації у п'ятницю. Деталі у сюжеті. Крали перемогу та не дали шансу чесним виборам. Кандидат у народні депутати Олександр Шевченко запевняє, вибори до Верховної Ради на 87-му окрузі сфальсифіковано. Точним підтвердженням цього, додає, є нещодавнє зникнення бюлетенів. У Миколичині, розповідає Микола Полійчук, здійснили волевиявлення 688 осіб. Проте при перерахунку окружною виборчою комісією бланків виявлено рівно на сотню менше. 100 пропало, але відривних корінців, тобто контрольних талончиків до кожної бюлетені, є 688. Про це є відповідний протокол, який ви можете глянути, всі члени підписалися. Проводилося і на дільничних комісіях відеофіксація, і люди бачили. У той самий спосіб, додає Микола Полійчук, зникло ще 47 бюлетенів в Іваниківці. В одній із дільниць у Яремчі вибори також визнали недійсними через відсутність печаток на контрольних листах. Саме на цій дільниці, каже Шевченко, у нього було найбільше голосів. Влада хоче показати, що якщо ти з нею не дружиш, означає, що ти є проти закону. Тобто для влади немає закону. Для влади немає жодного, знаєте, якихось моральних почуттів, для них є цинізм і ненависть до українського народу. Тому що через отакі дії якраз показується справжній їхній внутрішній світ. На зустріч із журналістом Олександр Шевченко та його команда прийшли із двома папками протоколів. Там кажуть докази його 100% перемоги. Навіть називають точну цифру – відриву. Ми отримали перемогу в 184 голоси по цих всіх протоколах, які є у нас від кандидатів і трьох штабів. Нам передали вже ще два кандидати. Простіше чесно програти, ніж нечесно виграти. Отож, ми ні одної секунди не мали бажання ні фальшувати, ні когось підкупати. Наразі опрацьовано більше 90% усіх бюлетенів. Хто переможе у виборчій гонці, поки невідомо.